штраси. Як ви думаєте, що воно означає? Ні, тим поняття не маю. Давайте з вами подумаємо. Ді штраси? Вулиця. Дорога, наверное. А ще? Траса. І ще? Німецький не знаю. Вулиця. Вулиця. Ну, що так где-то слышали? Ді страби. Ді штраси? А, вулиця, звісно. Ну, вулиця, штраси – це вулиця точно. Ді штраси. Вулиця.